вже 385 випадків. Отже, ми розпочали сьогодні, лабораторний центр розпочав тестування вже тих випадків, які є у нас підтверджені на COVID, які мають певні криві відповідно до досліджень на Дельту. Ми можемо говорити про те, що вірус Дельта теж на території Полтавської області є. Коли ми говорили про один випадок, то ми бачимо, що це розповсюджується на всю територію області. Частина є території дійсно зайняті під цим. Тому звертаємо увагу, те, що вже говорив голова сьогодні, Марко Васильович, стосовно того проведення надзвичайно важливих протиепідемічних заходів, які потрібні для нас. Що стосується по кількості медичних працівників, інфікованих та інше, я можу говорити про одне, що ви бачите, кількість інфікованих медичних працівників, вона сьогодні залишається сталою і навіть не зменшили кількість. Це говорить про те, що кількість вакцинованих, які завершили повністю дві дози, вона зростає і є колектив, які пересягнули вже 90%. Цей моніторинг ми ведемо. Тому цю роботу вкрай потрібно робити.